Redeem шансон. Emancipate yourself from mental slavery. Розпочну з нового, мабуть, з такого чогось. Не з цього світу, мабуть. Люблю цей гуркіт серед ночі з надвору. Виникає бажання підхопитися і змайструвати щось власноруч. Та руки раптом опускаються ближче туди, звідки виросли, звідки гайнули в доросле життя. Це вже зараз навчилися розгортати цукерки та тримати гарячу чашку. Одночасно хочеться жити, застрелитись, коли наприкінці жовтня серед ночі не дають спати комарі та цей гуркіт з надвору. З актуального. 80% пенсіонерок ненавидять інші 20% за активний спосіб життя. 80% пенсіонерок ненавидять молодь через старечу заздрість. 80% пенсіонерок ненавидять депутатів, але за гречку готові подумати. 80% пенсіонерок ненавидять все живе, бо самі вже мертві. 80% пенсіонерок полюблять тебе за гарний апетит. Тепер зі старого. Вірш називається «Ти». Ти б'єш у скроні і викручуєш суглоби. Ти не даєш заснути вночі. Ти біль нестерпний, ти тяжка хвороба. Сукупність багатьох моїх причин. Прийшла крізь серце стрімко, мов стріла, та загубилась десь в районі нирок. А може і раніше там жила. Моя хвороба ти, мій смертний вирок. Я хотів запитати тебе, мій Янголе, де ти був, коли я загубився? Коли раптом порушив всі правила? Де ти був? Куди ти дивився? Ти мав би сидіти десь на плечі, на вухо мені шепотіти молитву. Де ти був? Я благаю тебе, не мовчи. Я без тебе програв цю шалену битву. Скільки жив, рівно стільки часу згаяно. Жаль, що це не було зрозуміло відразу. Тікають думки великими зграями, по собі лишаючи брудні метастази. Залишилось півроку, ну максимум рік, а потім, напевно, у пеклі палати. Ти прийди попрощатись зі мною навік, Янголе мій, хлопчисько крилатий. Ще з актуального – осінь. Моя осінь. Осінь, напився, впав у купу сухого листя. Вітер мене понесе зі свистом разом із листям. Йшов, спинився, дихаю повітря, чисте, переповнене зайвим змістом, тисне, падаю вижовклим листям, сухими гілками, розірваний, мов, намисто, шаленим цим містом, осінь мене понесе зі свистом, чистим. Переплутав останню строчку, там вітер мене віднесе зі свистом, чистим. Ну, останок знову піднімемо ямайські прапори. Як я завжди пояснюю, чого я не сплю ночами зазвичай, тому що я переживаю за долю ямайських растаманів. У них дуже складне життя. Друже, мерщій, закручуй гайки, пора вже валити тобі з Ямайки, промовив старий Аяман, мудрий як Дон Хуан. Ти можеш, звичайно, гуляти до смерті, вести зі мною розмови відверті, та я не вбачаю тут перспектив, промовив старий та косяк запалив. Хлопця усі називали Боббі, життям об'ївся він ще в утробі. Згадав, як грав колись на гітарі пісні про Джай Растафарі. Лондон його зустрічав туманом, та він пам'ятав слова Аямана. І скоро вже рейнбоу, Лондон у шоці, рагамофін на кожному кроці. Гроші, повії, автомобілі, два бодігарди кремезні й білі, заповнений Вемблі йому аплодує, дредатий піпл кайфує. Та іноді згадує він батьківщину, марихуану, сонце, родину. І сльози течуть засмаглим обличчям. Боббі, не плач, Растаману не личить. Дякую. І тепер з превеликим задоволенням запрошую на сцену гурт «Горя от ума».